депутати, шановні присутні. За це те, що сте депутатів Перечинської міської ради на другому пленарному засіданні 8-ї сесії Перечинської міської ради зареєстровано 15 депутатів плюс голос міського голови, 16 голосів. Це достатньо для прийняття рішень. Тому друге пленарне засідання є правомочним і ми продовжуємо роботу 8-ї сесії. На сьогоднішньому пленарному засіданні також присутні Левкович Віталій Іванович, прокурор Перечинського відділення Жовтарської місцевої прокуратури, помічник народного депутата Роберта Горлота Наталія Зизич, представники шкільного парламенту Перечинської гімназії, Гудак Андрій Іванович, представник громадської ради при районній раді, так? Громадської ради при районній раді. У нас теж міська є громадська. І також є працівники апарату Перечинської міської ради. На сьогоднішнє пленарне засідання виноситься порядок денний, який знаходиться у вас на руках. Тому я хочу поставити, щоб ми проголосували і прийняли його за основу. Прошу голосувати. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? 16. Хто проти, утримався, немає. Маємо допомогу до порядку денного. Пропоную до порядку денного ще внести наступні питання. Про внесення змін до рішення Перечинської міської ради 8-ї сесії 7-го скликання, номер 189. Це йде мова про продаж земельних ділянок ТОВ «Сандер». Також ще один пункт порядку денного розглянути про внесення змін до 7-ї сесії 5-го скликання, номер 330/11/2010 року. І третє питання про надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, надання в оренду земельної ділянки на сільськогосподарського призначення. Це йде мова про надання в оренду земельної ділянки розміром 2,47 гектара Перечинського ТК. Отакі три додаткові пункти я прошу, вношу пропозицію, щоб розглянути на пленарному засіданні. Чи є в когось ще якісь запитання або доповнення до порядку денного? Якщо нема, тоді я ставлю свою пропозицію на голосування, щоб затвердити три питання, які додатково вносимо до порядку денного. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? 16 прийнято. Якщо нема, так, зараз ще я вношу, щоб змінити порядок розгляду питань і поставити питання під номером 4 про внесення змін до рішення 7-ї сесії 5-го скликання номер 330 від 11/2010 року, розглянути його підпорядковим номером 4, інші пункти збиту. Поясню у ході цього чому. Тому що це передує прийняттю наступного рішення. Ми мусимо по порядку прийняти. Якщо ми приймемо, тоді наступне можна приймати. Ставлю на голосування ще дану поправку, щоб в такому порядку розглянути порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався, приймається. І зараз з внесеними пропозиціями я ставлю на голосування, щоб прийняти порядок денний в цілому. Поіменне голосування, тому ми голосуємо від зворотнього. Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається одноголосно. Поясню для присутніх, щоб розуміли, чому ми приймаємо так, щоб з метою скорочення часу на фіксацію поіменного голосування, тому завжди менше є проти, менше є утримавшися, тому ми такий порядок визначили для себе і по ньому йдемо. Якщо нема інших пропозицій, переходимо до обговорення першого питання порядку денного про добровільне об'єднання територіальних громад. Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його за основу, потім обговорити. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
16 за, переконуємо до обговорення. Як вам, думаю, що вже відомо, вчорашнім числом, 10 жовтня, розпорядженням голови Закарпатської обласної державної адміністрації нам надано позитивний висновок і видано розпорядження про те, що об'єднана територіальна громада, яка передбачається нами утворити, є правомочною, платоспроможною і може і всі наші рішення, які ми приймали дотепер, відповідають законам України і Конституції. Таке розпорядження я виставляв в Фейсбук, хто мав можливість прочитав із висновку. Зауважень до наших прийнятих рішень у обласної державної адміністрації немає. Тому нам сьогодні, ми перші сьогодні починаємо сесію, сьогодні також проводять сесію всі села, Сімирки, Сімир-Ворочево і Зарічево, де вони також повинні затвердити остаточне рішення про об'єднання громад. Перспектива наша така, що якщо ми зараз приймаємо вибори в наступному році об'єднаної громади, десь в березні місяці, і бюджетний рік починається із другого півріччя 2017 року. Тому, кажіть, є якісь запитання, пропозиції? Вже все зрозуміло, да, обговорили ми вже дуже багато, серйозна робота проведена про роз'яснення в громаді. Якщо нема, ставлю на голосування, щоб даний проєкт рішення прийняти в цілому. Прошу голосувати поіменне голосування від Зворотнього. Хто проти? Хто утримує? Рішення приймається одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення другої сесії Перечинської міської ради про міський бюджет. Людмила Павлівна, прошу декілька слів роз'ясніть. На сьогоднішній сесії у нас є питання про розподілення коштів за підсумками 9 місяців. 355 тисяч. Мається на увазі на дошкільні заклади освіти, матраци на... Ірина Павлівна, секунду. У вас знаходиться один додатковий виклик. Так, на ДНЗ «Веселка» 15 тисяч, на благоустрій міста 180 тисяч, на поточний ремонт приміщень кафе комунальних 100 тисяч, субвенція на Перечинську школу на поточний ремонт освітлення в спортзалі, а також поточний ремонт освітлення спортивного майданчика 40 тисяч. І субвенція на СБУ 20 тисяч. По програмі. Я ще роз'ясню, що таке на благоустрій 180 тисяч. Іде мова про встановлення 4 автозупинок. Це починаємо від Ясли, ще права сторона, як можна доїхати, там нема автозупинки, люди мокнуть. У Потачній права сторона, де Таврія, там нема зупинки. Біля районно-музичної школи, як вже зрозумів, да, наш напрямок іти, там і площадка вічної воді, нема де люди сховатися. І тут у центрі, біля Бікборку, ми знайшли там місце є, де біля тої пункти, де поставити автозупинку, де критої, де б люди могли сховатися. Також додаємо 100 тисяч гривень на облаштування тротуару біля від Підкови до вулиці Гарина, де розбитий, де воду проводили з неї, розбитий, хочемо облаштувати тротуар. А також 30 тисяч виділяємо на дитячий майданчик по вулиці Академіки Корольова, де люди і самі скидуються грошми і приймають участь у роботі. І навіть один власник земельних ділянок відмовився від земельних ділянок для того, щоб ми там облаштували дитячий майданчик. У майбутньому ми йому маємо компенсувати в іншому місці. Є домовленість, просто самі підстанції зараз в стадії реорганізації, не мають печатки, щоб там, де йому гараж підходить, ми виділили. Це буде безболісно для людей. Це йде мова про колишню водойму з пожежної частини. Хто в тому мікрорайоні орієнтується, там була така водойма. Вона зараз закрита бетонними плитами. Він просить замість тої ділянки, де двох ми відмовимося, надати одну під гараж біля його будинку. Те, що отакі у нас на матраці вам сказали, і другий спортзал освітлення і вулична площадка, майданчик штучним покриттям, воно би дало можливість розгрузити спортивний зал,
Бо зараз футболісти починають просити спортивний зал, але в той же час вони можуть займатися на майданчиках відкритих. Тому така пропозиція є. Чи є у вас якісь запитання? Доповнення? Я пропоную, є пропозиція прийняти дане проєкт рішення за основу і в цілому. Нема заперечень? Якщо нема, я ставлю на голосування, поіменне голосування, тому ви зворотні. Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається одноголосно. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про внесення змін до рішення номер 26 від 24.12.2015 року про затвердження цільових програм з питань розвитку місцевого самоврядування на 2016-2017 роки. Я рішення, ви бачили своїх матеріалів, я бачу, але тут має зауваження. Технічно внесення змін саме до правил благоустрою, але має звучати так, як прочиталося в порядку денному. У вас в порядку денному є до цільових програм. І це чесно так, силу своє. Зміни в чому полягають? У вас там є виділа до програми правил благоустрою міста Тверичин. Додається у підпункт 4.4.2 слова також власники земельних ділянок зобов'язані отримувати і так далі. Ну я не знаю, чи є необхідність, то було обговорено зміни на комісії. Прочитайте, якщо є у вас зауваження. І ще одне, приймаємо нову комплексну програму забезпечення державної безпеки у Перчинському районі, матеріально-технічного забезпечення Перчинського МРВ УСБУ Закарпатській області на 2016-2017 роки. Також програма у вас є робочі матеріали. Ну, я спочатку ставлю на голосування, щоб прийняти даний проєкт рішення за основу і далі комплекс зауваження або доповнення тоді обговорено. Прошу голосувати. Хто за те, щоб даний проєкт рішення прийняти за основу? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. І якщо є якісь запитання, особливо виникає питання багатьох до програми СБУ, до програми Національної поліції, тут ми попередній раз надавали. Я вам хочу сказати, що з тим, щоб ми мали спокій у Перечині, наші люди себе почували у безпеці, ми будемо і далі підтримувати і Службу безпеки України, і Національну поліцію. Тому що сьогодні не є недостатньо фінансування цих державних структур. А безпека людей – це одне з пріоритетних завдань місцевої влади. А ще хочу закликати тих, хто працює в нас в міській раді, можливо, з депутатів. Шляхи наші впливу на благоустрій, на інші питання через програми, через правила і так далі. Сьогоднішні доповнення до програми благоустрою це запропонувала заступник Люба Юрівна Крижановська, яка безпосередньо займається цим. Це буде речення впливу на людей, які недобросовісно виконують свої обов'язки по дотриманню порядку від своїх дворових господарств. Тому і надалі прошу всіх спеціалістів, хто в нас робить такі пропозиції вносити і мати речення впливу на життя в Перечині. Якщо нема доповнені, заперечені, я ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати, хто поіменне голосування, хто проти, хто утримався. Рішення приймається одноголосно. Розглядаємо наступний пункт порядку денного про внесення змін до рішення 7-ї сесії 5-го скликання номер 330 від 11 лютого 2010 року. У вас є додатково також у матеріалах сесії. Прошу проголосувати за основу і потім обговорити. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 16. Переходимо до обговорення. Я декілька слів скажу про те, що було рішення у 2010 році, яке звучало наступним чином. Я вам його зачитаю. Накласти заборону на виділення земельних ділянок в урочищі Моча в зв'язку з можливим використанням даних ділянок для
Перше – розміщення колодязів за постачання питної водою до жителів міста Берешин. І друге – облаштування під'їзної дороги для обслуговування житлових будинків. Мова йде про земельну ділянку по вулиці, тепер називається Марії Хименець, раніше це Терешкова, у кінці яка впирається у тупік до озер, і з правого боку там побудовані Беликанич Леся Юрівна. І біля них є ділянка, яка межує з одного боку із газовим господарством, з другого боку із ставками. Колись, у 2010 році, я не знаю з яких виплань, було накладено заборону, що там можна буде облаштувати дорогу, з'їзд до газового господарства. Ну і життя показало, там дороги не зробилося, людям дали приватизувати землю, тому відпало можливість і потреба облаштовувати дорогу. Друге, колодязі. За санітарними нормами від кладовища не може бути будівництво будь-яких водойм на відстані 300 метрів. Там є менше відстані. Ну, під сон у нас 300 метрів, бо я його кладовище все проєктував і починав. Але там є менше відстані, ніж 300 метрів. Тому відпадає оце бронь заборони виділення там земельних ділянок. Тому я, чи є хтось? І що не зрозуміло, давайте питання. Ні, добре, там не міжує і земля. Ні з ким, прикутник нікому знайти заборону. Тоді я ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його в цілому. Поіменне голосування, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, рішення приймається. Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного про надання дозволів на виконання технічної документації землеустрою щодо відведення земельних ділянок, призначених для будівництва та обслуговування житлових будинок, господарських будівель та споруд. Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 16 за. Переходимо до обговорення. Прошу, кого які є запитання. Зауваження там двом людям надаємо біля будинків. Їхніх дозволи на виконання технічної документації. Нема зауважень. Тоді ставлю на голосування. Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати поіменне голосування, хто проти, хто утримався, рішення приймається. Переходимо до наступного питання порядку денного про відмову та надання дозволів на виконання проєктів відведення на земельні ділянки, призначені для ведення особисто селянського господарства та індивідуального садівництва. Перед тим, як приступимо до розгляду даного проєкту рішення, я хочу зачитати заяву повідомлення від депутата Перечинської міської ради Вулканич Балаканич Олесі Юрійовичу. Повідомляю вас про те, що на другому пленарному засіданні 8-ї сесії Перечинської міської ради 7-го скликання буде розглядатись питання за заявою Балаканич Павла Володимировича, мого чоловіка, про відмову та надання дозволів на виконання проєктів відведення на земельні ділянки, призначені для ведення особистого селянського господарства та індивідуального садівництва, керуючись статтями 28-30 Закону України про запобігання корупції під час розгляду даного питання з метою уникнення конфліктів та інтересів, зобов'язовуюсь не приймати участь в обговоренні зазначеного питання та голосуванні при прийнятті рішення. Дану інформацію прошу прийняти до відома. До матеріалу сесії, і тому ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його спочатку за основу, потім обговорити. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? 15. Одна не голосує. Переходимо до обговорення. Прошу, які є запитання по даних проєктах рішення? Немає. Добре, тоді я ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його в цілому. Поіменне голосування, хто проти, хто утримався, приймається, одна не голосує. 15. Дякую.
переходимо до наступного питання порядку денного про прийняття на баланс міської ради благодійної допомоги. Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати, хто за, хто проти, утримався, приймається. Мова йде про те, що Закарпат Автотранс передає Перечинській міській раді, а особі КП «Комунальний» два біотуалети у власність, але ми мусимо прийняти його у власність і передати на баланс КП «Комунальний» для використання. Знаєте, що вони вже в нас знаходяться довший час, користуємося, але ще не прийняті у власність. Тому, прошу. Добре, зауваження приймається і вказуємо, що два біотуалети. Всюди два. Чи які зауваження? Ні, ми приймаємо на власність і передаємо на власність комунальному підприємству комунальному. Але ну, власність може прийняти лише сесія міської ради, а на баланс передаємо і вони вже далі користуються, і коли піде питання до списання, тоді буде список. Я ставлю за основу. Да. Тоді, якщо нема зауважень, я ставлю дане проєкт рішення, щоб прийняти його в цілому. Поіменне голосування. Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про результати роботи відділу Перечинської прокуратури. Дане питання я пропоную зняти із порядку денного, тому що помилково прокуратурою було надіслано нам як звіт. Бо прокуратура звітується перед районною радою. Ми також не дуже розібралися, винесли його, але вчора прокурор просив зняти з порядку денного, але тим не менше ми знаємо вже від вас звіт наперед. Він оприлюднений на сайті міської ради. І я думаю, що великої біди не сталося, бо поширення інформації це теж позитивно. Але ставлю на голосування, щоб зняти даний проєкт рішення з порядку денного. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, одноголосно. Це процедурне питання, тому не потребує поіменного голосування. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до рішень сесії. Ставлю на голосування, щоб прийняти даний проєкт рішення за основу. Прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно рішення приймається. Переходимо до обговорення. Прошу, чи є якось які запитання, зауваження? Або не зрозуміло. Добре, тоді я ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб ви прийняти його в цілому. Поіменне голосування. Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. Переходимо до наступного питання порядку денного про надання дозволу на виконання детального плану території. Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 16. Так, переходимо до обговорення. Значить, це йде мова про земельну ділянку. Якщо нема, я ще додам до цього пункту, до цього проєкту рішення один пункт. Також надати того самого, я вас на руках, Сандер, місто Перечинка 8-1А, дозвіл на виконання детального плану території земельної ділянки, орієнтовної площі 67А, що розташована Перечин, місті Перечин по вулиці Ужанській. Це ми надавали їм в оренду земельну ділянку, зараз, щоб вони могли там спланувати свою виробничу діяльність, ми маємо дати дозвіл на виконання детального плану території. Тому прошу проголосувати за доповнення до даного проєкту рішення, за цю пропозицію. Прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято.
Я думаю, тут зрозуміло, посинення про це йде територія колишнього Тозаздею, і Самвер – це теж на їхній території. А Тозаздею, ми там рахувалися під будівлі, торгівлі, вони хочуть здійснити якусь виробничу діяльність і зміни цільового призначення. Для того треба дати детальний план забудови на вимогу. Якщо нема запитань, заперечень, зауважень, я ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його в цілому. Поіменне голосування, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, рішення приймається. 16 голосів. Наступне питання порядку денного про затвердження звіту про оцінку майна та відчуження шляхом аукціону комунального майна. Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прийняти то за основу? Переходимо до обговорення. Це йде питання про те, що ми в минулому році, коли приступили до виконання своїх обов'язків, ми взяли на баланс необліковані залишки будівельні на території військової частини. Ми їх взяли на баланс, але ми з ними маємо і розпорядитися, бо вони там, чесно, далі продовжують їх красти, розбивати і так далі. Тому ми винесли дане питання на оцінку цих плит. Маємо зараз звіт про оцінку, ми маємо затвердити і винести дане питання на продаж шляхом проведення аукціону. Зрозуміло? Є які запитання? Нема, тоді я ставлю дане проєкт рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Поіменне голосування. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про внесення змін в рішенні Перечинської міської ради 8-ї сесії 7-го скликання номер 189 від 29 вересня 2016 року. Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається. Коротко поясню, в чому причина. І з самого початку того саме вживали на викуп, це ще попереднє скликання депутатів, три земельні ділянки площею 0,68 га. Коли ми розібралися, одна земельна ділянка виявилася під водозабором, з якого користуються жителі вулиці Колосної. Тому ми були проти, щоб цю земельну ділянку викупляв сам. Вони добровільно відмовились від того, написали заяву і зараз виносяться зміни. Там було 0,68 га, зараз 0,56 га, 12 соток відпадає, де водозабірні, ми надаємо дозвіл на продаж. Звичайно, трошки зменшується і вартість даних земельних ділянок. Є якось якісь запитання на розуваження до даного проєкту рішення? Якщо нема, я ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його в цілому. Поіменне голосування, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про надання дозволу на виконання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, надання оренду земельної ділянки до сільськогосподарського призначення місії Перечин. Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Мова йде про земельну ділянку колишньої військової частини, де є ангар Бокшина Юрія Юрійовича, який єдиний залишився уцілівшим після торнадо, як колись писав у газетах, яке пронеслося до військової частиною. І там є приблизна земельна ділянка 2,47 гектар. Хімзавод домовився з Бокшином викупив цю будівлю і зараз нам у нас просить для здійснення виробничої діяльності надати їм в оренду практично 2,5 гектара землі.
В зв'язку з тим, що це є поступлення, додаткове поступлення до бюджету, дана територія не використовується дуже багато років. У мене є пропозиція надати дозвіл на розроблення проєктів відведення даної ділянки і в майбутньому передавати їм в оренду, бо це наш бюджет. Є якось які запитання? Дивіться, ми зараз лише надаємо проєкт на виведений. Коли дійдемо до реального надання в оренду, ми 49 можемо і знизити на 5. Так. Тепер не суттєво сама... От ми, коли будемо затверджувати, ми запровадимо. Ну, я коли з ним усно говорив з Константиновим, то ми з ним зановою зустрівся. Пишов на зв'язок, бо я сам у порядку подумав, щоб ми зустрілися, домовлялися, як ми будемо жити. То він запевнив мене, я сказав, що більше ретарту в перечині немає. Він сказав, що ретарт вже не буде. Але щоб нас ніхто не дурив і не обходив, ми, коли будуть давати на затвердження, ми їх сюди викликаємо, просимо в них письмово дати нам за цей час, поки відбувається проєкт, що саме там планується робити, і наше вже буде рішення надати дозвіл чи не надати. Так, і більш уточнити, бо виробнича діяльність – це теж виробництво деревини, це теж виробнича діяльність. Але ми це уточнимо так, щоб не нанести шкоду собі і нашим людям. І що нема доповнень, заперечення, ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати, хто проти. Хто утримався, рішення прийнято, і в цьому порядок денний наш вичерпано. Ще, що ще? Так, оскільки тут присутній прокурор Перчинської прокуратури Ужгородського відділення Національної прокуратури, я хочу зробити офіційну заяву про те, що нами виявлено продаж котельні біля Вареничної без поступлення грошей до міського бюджету. А саме котельня біля Вареничної, яку ми вже, не знаючи, що вона вже зареєстрована за приватною особою, знаходиться в нас на балансі. Ми її пройшли процедуру всю і надали в оренду. Коли пішли реєструвати до оренди, котельня виявилась викупленою п'йосом Василем Михайловичем без грошей. Гроші у бюджет не поступили. Тому я офіційно роблю, прошу, щоб ми письмово не писали, прошу взяти дане повідомлення до вашого розгляду, тому що так не може бути. Ще, оказується, це ще було десь 2014 року. На цьому порядок денний наш вичерпаний. Не знаю, що у нас по часу в 11 годин. Ні, добре, ми тоді ми перейдемо у центр зайнятості, для кого є час із депутатів, я попрошу. А, ми тут все залишаємо. У нас буде ще хвилин 20 перерва, тоді 15. Але зараз закриємо гімном військову сесію. Але прошу, кого є час, можливість залишитись для обговорення по генеральному плану міста Перечина, який ми розробляємо. Є перші картографічні матеріали. Ми маємо обговорити найбільш актуальні завдання, які ми ставимо перед розробником. Він вже тут був два рази, ми зустрічалися із головним архітектором району, але ще давайте обговоримо, щоб ми йому могли дати свої пропозиції. Це перше обговорення, потім буде більш по мікрорайонах обговорення, але зараз загально. Тому в 11 годин прошу, у кого є можливість залишитися тут, у цьому залі, і обговорити дане питання. Якщо нема зауважень, претензій до проведення другого пленарного засідання, немає, тоді я оголошую 8-му сесію Перечинської міської ради закритою. Усмехнеться Бог.
є пан Клин. Я вас поінформую, що ми зараз робимо, щоб всі орієнтувалися. Розпочалося нас висадження сактор вздовж вулиці Ужгородської від міліції до школи інтернату. Бачите, хто проїжджає, горить машина. Розпочалось ремонт вулиці Борконюка шляхом бетонування, бо набагато дешевше, наполовину дешевше, ніж класти асфальт. Бетонка там була і наполовину дешевше, ніж класти асфальт. Робиться майданчик, розпочався на площі Народній. Практично закінчили будівництво водогону до площі Народної. Вже до будинку площі Народної йде новим водогоном вода. Лише вчора ввечері виявили десь прорив у одному з будинків, тому сьогодні у трьох будинках є вода, в одному нема. Такі роботи проводяться. Яке до вас ще прохання? Ми зараз запроваджуємо таку трошку модерну систему вивчення думки людей. Хто читав, то в Фейсбуку користується повідомлення. Це стосується також, думаю, парламенту, шкільного парламенту гімназії. Підключати до цього, які ділянки в Перчині ви би хотіли місця змінювати. Вчора вже було одна заявка про вулицю Толстого. Так, вона підпадає однозначно на другий рік план наших робіт, але попередню воду прокладати. Що потрібно? Сфотографувати місце, яке ви хочете змінити, подати на соціальну мережу наш Перчин. Ми будемо це фіксувати, потім, звичайно, ми прийдемо всі, підготуємо всі матеріали, обговоримо на сесії міської ради, попередніх комісіях, і на наступний рік таким чином ми підготуємо план наших робіт. Бо цей рік досить так стихійно ми робили, бо не знали, скільки коштів, як в нас буде. Наступний рік у нас буде більш прогнозований. По крайній мірі, на рівні цьогорічного бюджету ми надіємося, що у нас він буде, а з другого півріччя у нас має бути кращий бюджет, ніж в цьому році. Тому всіх закликаю підтримати цю ініціативу, а можливо ще інші якісь пропозиції вносити. У нас 14 жовтня відзначається День захисника України. Вітаємо нашого Артура Іванова з наступаючим святом. Також хочеться, щоб ми всі десь при зустрічі з військовими, атошниками, ветеранами Великої Вітчизняної війни привітали і приділили якусь увагу. Отакі у нас повсякденні питання. Хочеться більшої активності від громади однозначно. Мар'яною Ломагою ми сьогодні говорили, і Федор Федорович, однакові у вас завдання, площа Поташня і Толстого. Давайте по вулицях проєктувати воду. Ми вже у вас маємо якийсь список. Майже нічого не закінчений, я думаю, ми вже точно. Але є одна в тому списку, є одна, ми зрозуміло, нам треба номера будинків, бо ми не знаємо, для проєктанта нові будинків нема, цих, хто підписався, нам треба бачити, що права сторона, ліва сторона і так далі. Так, щоб ми до кінця року проєкт зробили, 20%, на подальші Мар'яна пройде цей. Значить, на подальші нам треба зараз пройти ділянку від стадіону по Картах, Турянська долина і далі вийти хоча б десь там, де метьовка фірма була, десь в тому місці, десь туди вийти. Далі вже, я думаю, там по самій вулицях розберемося. Так, ішов у нас, ішов від... Так, але треба, ви теж підключаєтесь, треба зробити не перше від людей, взяти підписку, що вони згідні дати прокопати по своїх картах. Я там запитання, Михайло, чи є ще шанс цього року хоча б засипати Агаріна Клинцьовку? Справа в тому, що підуть дощі, вулиця посередині розрита, і там буде катастрофа із болотом. Но. Якщо не вийде ремонт, то хоча б завести Клинцьовку, щоб люди могли пройти. Добре, давайте я ще поясню усім, щоб ви розумілися, що Савер поки що не зміг викупити земельну ділянку, бо нотаріуси не погоджуються із тим, що він є українською підприємством. Бо засновником є слова, і тому ми зараз
будуть вносити зміни в статут свій, щоб засновники були і українці, і тоді вони мають змогу викупити земельну ділянку, тому що ми казали, що направити кошти на ремонт гарів. Я думаю, що у нас сесія буде через місяць, і якщо за той час вони зроблять, і ця фірма, яка нам береться провести ремонт, і буде згідна, тоді ми будемо робити ремонт. Можливо, навіть без асфальту, але хоча б тротуари, бо тротуари можна в листопаді робити, і хоча б підсипати щебйонки. Якщо ні, то однозначно, що ми виділимо там невелику суму коштів, щоб підсипати щебйонку, де було розрито, щоб люди не ходили по болоті. Отакі ще, кажіть, які ще вони зберігаються? Так, дивіться, з будинками по Чорноміській і з п'ятиэтажкою, і, по-моєму, там по п'ятиэтажкою, я не знаю, найліпше знає, іде робота про передачу їх власність міській раді і так далі. Ви знаєте, це було стіна наразі. Після того, як передадуть, ми вже з хімзаводом уточняли, як буде. Поки що вода буде йти через них, але у вас поставляться на вході в будинок лічильники, буде чітко відраховуватись. Тобто ви вже не будете платити через хімзавод, а будете платити напряму в комунальний завод, оскільки ви задаєте води. Написали, то буде і звичайна каналізація. Ви вже не будете через хімзавод. Ні, звичайно. Звичайно. Це не треба дозволити, це ваш обов'язок поставити в квартирах. Але все рівно має бути вход загальний. Бо є і недобросовісні споживачі, які можуть там щось обходити, варіанти і так далі. І ми маємо знати, що будинок взяв 100 літрів води, а вас повічинник вийшло на 50. Значить, треба шукати якомусь десь. Значить, у нас виготовлений проєкт на тротуарі, маєте думати, так чи що? Так. У нас виготовлений проєкт на будівництво тротуарів, вартість якого від залізниці до хімзаводу до затишка 1 500 000 гривень. В цьому році ми його не будемо будувати однозначно, бо таких грошей немає. І саме головне, ми ще не вирішили питання з водовідведенням по самій вулиці. Там є ливнева каналізація, але ми ще не вивчили питання, як можна цю воду в неї пустити. Бо ливнева каналізація була лише для того, що із бокових вулиць, із Паркалюка, першого травневої підгрянки, Горького і Сонячно-Весняної, у цю ливневу каналізацію були з вулиць Тікалова і по центральній. А самої центральної лючків, які ми збирали воду, не було. От саме велика проблема зараз були колосних гуртожитків зробити збір води у центральну ливневу каналізацію. Якщо вирішимо це питання, на наступному року я впевнений, що ми там побудемо тротуари і знімемо цю напругу, яка є професор. Однозначно зараз продовжується роботи по освітленню. Тепер більше увага приділялася центрові. Немає Юрія Михайловича Іванча, де якраз Богдана Хмельницького, Маяковського, Галіна практично освітлені максимум, де були ступи сюди, і частково дотночі під цим наше. Зараз підемо на поселок, бо там трошки менше уваги. І Пушкіна, і в місті ми з Володимиром Івановичем Гарзановичем об'їхали ці вулиці, і вночі пописали всі, скільки в них є дані, де є. Шевченка не дуже освітлена, особливо за потоком з того боку там нема. Ми проїхали всі ці вулиці. Було темно, тут за посту запалися. Там теж дійсно темно. Ми вже сьогодні обговорили, на жаль, там немає лінії, але я поставив задачу комунальникам знайти стовпи, щоб закупувати стовпи і ставити, де нема. Бо тут дійсно і прокуратура, казначейство, пошта такий і зад нашого будівлі, а освітлення там нема. Тобто задня наша крова частина в нас в темряві можуть легко бути доступні для недобросовісних наших жителів або гостей, небажаних нашого міста. Якщо нема запитань, давайте коротку перерву, хто може, давайте залишаємося на